Кетчуп-приправка на 42% менше цукру. Кетчуп більше не десерт. Саме сьогодні у Польщі починається загальнонаціональний протест фермерів, які вимагають, цитую, захистити їхній бізнес від імпорту з третіх країн, зокрема і з нашої країни також. Протести відбудуться по всій території Польщі. Власне, зараз на екрані ви можете бачити, наскільки масштабними будуть ці акції. Але якщо раніше польські фермери приєднувалися до тамтешніх перевізників і блокували кордони з Україною, то цього разу будуть, знаєте, як то кажуть, подалі від кордонів, от вже безпосередньо на території Польщі. Ну і акції з тракторами та іншою технікою заплановані у понад 150 місцях по всій території країни. Протести відбуватимуться не у формі блокади, а повільного руху колони або ж демонстрації уздовж дороги. Ну, бачите, скільки точок. Гадаю, що вже незабаром починатимуть фермери привертати до себе увагу влади, яка упродовж останнього часу все частіше і частіше змушена йти на непопулярні компроміси от безпосередньо із польськими підприємцями. Отож, тамтешні фермери вимагають зупинити безконтрольний імпорт сільськогосподарської продукції з України та інших країн за межами ЄС, які не дотримуються європейських стандартів. Цікаво, де це, в якому місці Україна не дотримується європейських стандартів, коли постачає свою продукцію, зокрема і продукти продовольства, до інших країн Європи. Якщо ви перебували за кордоном упродовж останнього часу, то на полицях іноземних супермаркетів не тільки у Польщі, а й в Німеччині, Франції та Бельгії могли бачити українські продукти просто на прилавках крамниць, до яких іноземці заходять щодня. Ну, але добре, йдемо далі. Польські аграрії кажуть, що вони опинилися у неконкурентному становищі, оскільки у своїй діяльності зобов'язані виконувати низку правил і додатково витрачати кошти на певні заходи захисту довкілля, тоді як на інших виробників у третіх країнах ці вимоги не поширюються. Вони закликають готувати стратегію щодо вступу України в ЄС у сфері сільського господарства з поділом на сектори. Тамтешні підприємці також вимагають, аби влада переглянула спільну європейську політику у сфері сільського господарства. Вони невдоволені низкою обмежень, які пов'язані з європейським так званим зеленим курсом, і хочуть змін та більшої гнучкості у національній стратегії на увесь період упродовж наступних 3 років. Зрештою, подивимося, до чого призведуть ось ці протести. Розуміємо, що це ще один виклик для нашої країни, який пов'язаний безпосередньо із євроінтеграцією. Він, на жаль, не останній, але розуміємо також, що наші дипломати і наші відповідні міністерства робитимуть усе можливе для того, аби Україна і надалі могла торгувати зі світом, тому що наша економіка зараз у скрутному стані, і від блокади або від ось таких закликів поляків, зрештою, страждає український бізнес, який і так, дивімося правді у вічі, зараз намагається просто виживати. Тож подивимося, якими будуть результати цієї стратегії і якими будуть висновки польського уряду. Ну а далі ми з вами говоримо про ворожі гроші. Кошти, які Росія витрачає на цю війну, йдеться зараз не лише про фінансування озброєння. Кремлівська влада пожертвувала цивільним сектором своєї економіки заради війни проти України. Таку думку висловив головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус. За його словами, міжнародні обмеження таки діють, адже санкційний режим посприяв переходу російської економіки з профіцитної на дефіцитну. Росія продемонструвала, що вона класична економіка, яка насамперед думає про війну, а вони якраз вирішили перейти на військові рейки. Але перехід на військові рейки економіки означає, що ви жертвуєте цивільним сектором. І ось Росія вирішила пожертвувати цивільним сектором своєї економіки, щоб займатися війною. А оскільки санкції обмежили ось цей самий так званий пиріг економіки, то на невійськові сфери особливо там нічого і не залишилося.
Експерт стверджує, Російська Федерація перебуває в ситуації, коли мусить економити на медицині, освіті та інших сферах. Так, наприклад, санкції на медичні препарати не запроваджувалися, але Росія уже не має можливості закуповувати їх у достатній кількості. І це ще не всі виклики, які постають перед країною-агресоркою в 2024 році. Кремль минулого року витратив на дотації для тимчасово окупованих територій України загалом 675 мільярдів рублів. А це, на хвилиночку, 7,6 мільярдів доларів. Такі підрахунки зробила російська редакція видання Forbes. На дотації окупаційним адміністраціям Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей України пішло 513 мільярдів рублів із федерального бюджету. Ще 162 мільярди мав отримати окупований Крим. Тамтешні журналісти твердять, залежність бюджету окупаційної адміністрації, так званої ДНР, від федеральної допомоги у 2023 році склала більшість. Це 82%. Пам'ятаєте наративи, які створювала російська пропаганда про те, що Донбас кормить всю Україну. Без Донбаса не буде України. Ну от Бананова Республіка отримала трохи менше, ніж 234 мільярди рублів дотацій. Доходи окупаційної адміністрації ЛНР складалися з федеральних дотацій на майже стільки ж, якщо точно, то це 81,6%. На завершення 2023 року це 188,7 мільярдів рублів. Доходи окупаційної адміністрації Запорізької області складалися з дотацій майже на 90, а на утримання окупованих районів Херсонської області дотації становили понад 52 мільярди рублів. Ще 162 мільярди з федерального бюджету мав отримати тимчасово окупований півострів, але точні дані відсутні. Грошів нема. Мали б сказати російські фінансисти, але вони так не зроблять, бо це означає визнати, що казна не бездонна, як те пекло, в яке провалюються окупанти. Цьогоріч російська влада планує значно урізати дотації на утримання окупованих територій до 430 мільярдів рублів, включно з Кримом. Тож, мабуть, колаборанти і прихильники руського міра будуть співати не так голосно і виглядатимуть ще менш сито. Направду, війна у класичному її розумінні, пропаганда і фінансування тимчасово окупованих територій виснажує російську економіку так сильно, що швидко вжеся скінчать гроші на чорний день, пишуть журналісти російських ЗМІ, адже через війну в Україні Кремль витратив майже половину ліквідних ресурсів на добробут. Це от і є головне джерело коштів на той самий чорний день. Міністерство фінансів Росії у 2023 році витратило 4 з 9 трильйонів рублів на ліквідної частини Фонду національного добробуту через повномасштабне вторгнення в Україну. Нестабільність рубля, санкції західних країн та пряма залежність Росії від її нафти призвели до того, що ресурси, які використовуються для стабілізації економіки, скоротилися майже в половину. Через це влітку 2023 року Росія почала використовувати резервні кошти, аби покрити аномальні витрати бюджету. На кінець минулого року витрати у російському бюджеті перевищили встановлену норму на 3 трильйони рублів. Найбільше видатків отримала військова сфера. Порівняно із 2021 роком Росія збільшила видатки на військові потреби на 60%. І навіть попри величезні зусилля Росії врегулювати економічну діру через облігації та нові податки, цього виявилося недостатньо, а бюджетний дефіцит збільшився.